Півдні України воїни ЗСУ звільнили Старомайорське Донецької області. Відео з нашими бійцями у селищі виклав глава держави Володимир Зеленський. На кадрах бійці Збройних сил України підіймають синьо-жовтий стяг у населеному пункті. Ти що? Отак. О, давай, Юля. По дорозі наступний крок мені мій друг казати в змозі. Без шуму і зайвих слів просунулися трохи на південь та на схід заради перемоги. Ця бригада, також батальйон дружини тероборони АРІ виконує задачу освободити село Старомайорське. Слава Україні! Героям слава!